Контрнаступ України не обмежений в часі і буде продовжуватись до повного повернення українських територій в межах 91-го року. Вони кажуть, от вам, що зараз потрібно, то і даємо для успіху в бойових діях. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Він наголосив, що мета наступу на південному сході країни – перерізати сухопутний міст до Криму. Німеччина передала Україні чергову партію військової допомоги. У новий пакет озброєнь увійшли кулемети, запасні частини для броньованої техніки, безпілотники та 3 інженерні броньовані машини «Борсук». За інформацією Федерального уряду ФРН, українським військовим доставлено 100 кулеметів МГ-3, які встановлюють на танках «Леопард», бойових машинах піхоти «Мардер» і інженерних броньованих машинах. Німеччина також передала нашим захисникам 30 систем для виявлення ворожих дронів. Безпілотники та інженерні машини поставлені промисловістю, а інше із запасів Бундесверу. А от Швеція передасть нам танки, самохідні артилерійські системи «Аршер» та комплекси протиповітряної оборони. Новий пакет допомоги на 532 мільйони доларів дозволив парламент країни. Пропозиція була внесена в додаткові зміни до бюджету на 2023 рік. Тепер уряд Швеції отримав право безоплатно передавати Україні танки, самохідні артилерійські установки, роботизовані системи ППО «Гоук» та боєприпаси. Уряд Швеції аргументує військову допомогу інтересами країни в оборонній підтримці нашої держави. Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань безпеки, радник міністра внутрішніх справ у 15-21 роках. Пане Іване, радий вас бачити. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Пане Іване, хотів запитати вас про схід в межах того, що ми можемо сказати. За різну інформацію, навіть від тих самих наших пресофіцерів, складається враження, що російський наступ на сході потихеньку видихається. Чи є його ознаки якісь? Ви їх бачите? Ну, очевидно, що Росія, як би вона намагалася створити з себе образ держави залізною, міцною, сильною, але разом з тим, те, що вона зараз робить із своїм народом, те, що зараз робить російська влада, формуючи Збройні сили Російської Федерації, звичайно, не йде ні в які аналогії з тим, як має поводитися, зрештою, і держава, і з армією, і з Збройними силами. Зараз реально Росія використовує своїх громадян як гарматне м'ясо з єдиною метою, як бачимо, стратегічною метою – це продовжити діяльність Путіна на своїй посаді. Інших корисних для російського народу мети не спостерігається і бути не може. Відповідно, на сьогоднішній день по всіх ділянках фронту ми бачимо скоріше ознаки завершення того великого наступу російського, який вони розпочали новомобілізованими восени 2022 року громадянами з початку лютого цього року. І от лютий, березень практично ми бачили величезні маси цього мобілізованого російського гарматного м'яса, інакше не назвеш, оскільки говорити про те, що це військовослужбовці, вояки, зрештою, не доводиться. От вони атакували і штурмували практично по всьому українсько-російському фронту зараз. І на сьогоднішній день бачимо, що потуги і спроби, і намагання, і зрештою ілюзії того, що їм вдасться досягти якоїсь хоча б незначної тактичної мети, у них зберігаються на Бахмуті і в районі Авдіївки. Тобто вони хочуть взяти ці міста для того, щоб прозвітувати про їх взяття. Але як бачимо, що українська оборона міцна зараз, і попри все це, скрізь на інших ділянках фронту практично вони стабілізувалися, вони не мають можливості зараз продовжувати наступ і перейшли до оборонних дій. І ми сподіваємося, що ті спроможності, які на сьогоднішній день вони ще можуть залучити, ті живі солдати і підрозділи, які ще можуть кинути в горнило української війни в Бахмуті і в Авдіївці, ці так само достатньо швидко закінчуються, оскільки ознаки цього вже є очевидними.
Тільки сьогодні Генеральний штаб повідомив про 1000 там із хвостиком, 1020, здається, загиблих російських вояків. Це чимала зна кількість, це фактично одна батальйонно-тактична група в повному складі. Півтори, да, півтори батальйонно-тактичні зараз, так. Коли будучними, да. Скажіть, будь ласка, продовжуйте. Так, так. І ми розуміємо, що цих батальйонно-тактичних груп, скільки б їх там не набирали, вони насправді біля Бахмута зараз, у них є відчуття того, що вони ось-ось візьмуть Бахмут. І це відчуття, схоже, підтримується і українцями, і, схоже, підтримується нашими партнерами. І внаслідок цього вони намагаються все більше і більше залучити сюди сил, і, відповідно, відволікаючи їх від інших ділянок фронту. І ми бачимо, що зараз це, скоріше, став вже такий символ для них, який не має жодного раціонального пояснення, і вони готові і далі жертвувати десятками тисяч своїх громадян, своїх солдатів зараз. Але бачимо, під Бахмутом закінчилося скоріш за все, і я думаю, що це скоріш за все стане реальністю і очевидністю, закінчилася армія Вагнера, і надалі ми матимемо можливість говорити про неї, ймовірно, як вже про минуле в російській дійсності. А якщо вагнерівці дійсно відійдуть із цієї лінії фронту, де вони зараз, в основному вони біля Бахмуту працюють, а їх ким замінити тоді? З Білорусі якусь частину військ перекинуть, чи якісь резерви там із Росії будуть підтягувати? Ну, зрозуміло, що резерви Росії великі. Питання в тому, чи зможе вона їх мобілізувати. Бо, як бачимо, мобілізаційні спроможності і потужності Росії теж кульгають на обидві ноги. І попри те, що вони хваляться 140-мільйонним населенням, попри те, що вони говорять, що 20 мільйонів – це те, що їм легко буде мобілізувати на війну, то, можливо, і легко було б мобілізувати на справедливу, на там отечественну війну, на війну, яка несе за собою захист Росії як батьківщини. А на те, що вони роблять в Україні, звичайно, мобілізувати не доведеться. Як бачимо, на сьогоднішній день баланс тих, хто прийшов до війська, навіть наловлений по російських вулицях і містах, і тих, хто виїхав з Росії, втікши таким чином від тої пафосної відповідальності защити родини, про яку говорять зараз військомати і інші і політики, і інші мобілізатори російської нації, то цей баланс далеко не на користь тих, хто пішов захищати батьківщину в такому спотвореному вигляді. Тобто тих, хто виїхали, вдвічі, як мінімум, вдвічі більше, ніж тих, хто взяв в руки зброю. Скажіть, будь ласка, після бавовни в Джанкої і в Севастополі є якісь нові дані, що там взагалі по ситуації, по наслідкам? Можливо, вони для русських усугубились? Наслідками цих високоточних ударів української зброї є те, що росіяни змушені будуть і вже змушені все далі і далі відсувати свої логістичні центри, свої центри, якими забезпечується відповідно військо. Вони змушені все більш ретельно і вишукано ховати зброю, боєприпаси, зрозуміло, паливо-мастильні матеріали, техніку, звичайно, і ховати особовий склад на більшій відстані від українсько-російського фронту. Це означає, що війна для Росії стала і з кожним днем стає все більше і більш дорогою, більш затратною. І те, що на сьогоднішній день Джанкой перебуває під щільним вогневим контролем, як бачимо, точніше на даний момент вогневим контролем, як бачимо, комунікації, лінії комунікації, логістичні центри, залізниця, відповідно, можуть бути вражені у будь-який момент, а все інше залежить лише від інформації, яку Україна отримає з своїх розвідувальних даних, в тому числі партнерських, наприклад. І ми розуміємо, що спокійно почувати себе як в тилу, ні в Джанкої, ні в інших містах зараз, в тому числі в окупованому Криму, росіяни вже не можуть. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.